Село Довгоноси неподалік Ковеля. Кілька останніх років Володимир працював у цьому будинку. Чим займався, невідомо. Господарі добре подбали, аби сюди ніхто й носа не потикав. Територія обгороджена високим парканом із колючим дротом, а повсюди камери відеонагляду. Там все тихо скрито. Бачите, які там забори? В Януковичу. Там і кажуть, Міжгір'я. Ніхто там про їх ніхто не знає. І не дознається, поки ви туди не зайдете. Стукайте, дзвоніть, там собак багато. Отакі не їх вигулюють. Про їх ніхто нічого не знає. Там вічно закрито. Туди ніхто не ходить. Ні сусідів, нікого там вони не признають нікого. Вони так живуть собі і все, там тільки машини заїжджають, приїжджають. Володимир зник на початку тижня. Він ніби крізь землю провалився. Першою на сполох забила його знайома. Вона звернулася до поліції і чоловіка стали шукати. Копи одразу запідозрили, що Володимира вбили і не помилилися. Вже невдовзі зниклого знайдуть з простреленою головою на околиці Ковеля, неподалік старого непрацюючого кафе. Місце, де застрелили Володимира, слідчим ще належить знайти. Але сліди злочину вбивця вирішив ретельно замести. Загиблого вивезли в ліс біля Ковеля. І тут заховали. Поліцейські швидко знайшли моторошну могилу. Ярослав працює на місцевому цвинтарі, і саме йому доручили відкопати тіло вбитого. Пів метра десь. Просто як-небудь, аби приховати і все. То я вам скажу, що там вони не старалися ще якось закопати. Аби там просто їм було дуже тяжко це зробити, тому що коріння дерев мішало їм нормально викопати яму. Вони прикопали і все. Ярослав, хоч і не слідчий, одразу зрозумів, що до вбивства Володимира може бути причетна не одна людина. І ось чому. Ми несли ту людину, вона дуже важка. Одна людина, я думаю, там би не справилася. Загадкове та холоднокровне вбивство поставило на вуха всю волинську поліцію. У селі, де жив Володимир, копи опитали всіх сусідів. Їх цікавило лише одне. Чи ладнають між собою ті, хто мешкає в будинку за високим парканом? Ну що питали, як вони живуть? Як хтось в підмітканні живе, жінку, чи як там вони живуть? Я відповів, ну як вони живуть, то ж нормально живуть. Заберіть камеру, без коментарів. Ці жінки проживають у тому самому загадковому будинку. Ймовірно, це і є власниці маєтку. Говорити про таємничу загибель Володимира не хочуть. Доводиться хороший людина. Тим часом поліція не втрачає ані хвилини і вже переслідує двох підозрюваних. Після вбивства Володимира вони намагалися втекти. Поїхали до Луцька, але тут за ними вже стежили оперативники. Мотор, мотор, глуши, глуши! Сюди! Руки вперед! Руко! Управління там хороше. Підозрюєтесь злочинного злочину. Відбувся в місті Ковалі. Будемо перевіряти вас на причетність. У рамках розслідування цього кримінального провадження було затримано двох осіб, які, ймовірно, причетні до скоєння цього особливо тяжкого злочину. Хто вони такі? І головне, що стало мотивом вбивства? У поліції про це ані пари з вуст. Та в Довгоносах, де жив Володимир, впевнені, чоловік перейшов дорогу якомусь ревнивцю, начебто мав стосунки із одруженою жінкою. Ну, кай, що застав куханкою, а що то чоловік забив того хлопця, що робив їх, а хто його навіть кого забив. І от кілька годин тому у поліції заявили, затримали ще двох підозрюваних у вбивстві Володимира. Тож коло причетних до кривавої розправи невпинно зростає. Вже завтра суд має обрати запобіжний захід. Сторона обвинувачення вимагатиме, аби всіх чотирьох взяли під варту, бо їм загрожує довічне позбавлення волі.